Ігор, дякую за лайки. Всіх бачу, хто лайкає. Допа-допа. Не розумію тебе. Мій телефон розряджений, я би пішла на кухню. Приготувати, поки є світло. Ой-ой-ой, Богдан, дякую за трояндочки. Мій інстаграм. Окей. Так, Діма, привіт. Що робиш? Діма, привіт. Привітик. Так. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Так, то добре, то як. А ви як? Може якусь музичку включити нам? Давайте включимо. Дякую за квіточки. Дякую, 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 дякую. А ну давайте ще хтось один поцілоночок і закриваємо ціль. Чи так не буде, як я хочу. Я вийшла, якби я не висадила, було б краще, але мені треба було. Ти Архангела слухаєш? Ну, коли так. Ні на кого я не схожа. Я бачу сон, як мене обіймаєш. Закохує щодня, ти не знаєш, Боже. Тож зовсім ні на кого я не схожа. Я бачу сон, як мене обіймаєш. Закохує щодня, ти не знаєш, Боже. Де лайки? Люди, що мені приготувати? Богдан, дякую. Нічого собі. Дякую за трояндочки. Ти що не за незнайомець? Такий привабливий мужчина. Привіт, бестія. Чого? Кохою не схожа. Таких, як ти, не знайдеш перехожа. Така гарна пісня. Так. Я бачу сон, як мене обіймаєш. Все, хто
знаєш поруч, зовсім нікого не скучиш. Так багато дівчат сидить і не вітаються, нічого не пишуть. Дивно. Даніель, thank you. Чи дякую, чи thank you. Ти м'які слухаєш? Ні, зараз не слухаю. Зараз слухаю тільки українську музику. Ну і Земфіру. Так. Вау! Даніель! Дякую чи thank you? Яка краса. Дякую за підписку, Ксюні. Але я не підписалась на тебе. Краса. Ти викладаєш бровки? Ой, ні, квіточка. Це мої. Я навіть на корекцію не маю часу піти. Бо працюю багато. Ну, вкладаю, так. Але зараз вони не, ну, не вкладені. Зараз взагалі без нічого. Звичайно, ми не ангели. Сьогодні в нас не завжди все працює. Проте іноді вдаємося до чудес, аби ви змогли прочитати новини, поставити лайки або зателефонувати з мобільного рідним. LifeSell. Тримаємо зв'язок. Так, я хочу на 80-те місце сьогодні потрапити. Тому я з роботи одразу така. Почнемо ефір. Дякую за приямочки. 5% привіт. Юра, дякую. Дякую за приямочки. Юра, Саня, дякую, Волосі. Як справи? Добре. Так, добре. У тебе як? Чути його. Люди, потапайте по екранчику, будь ласка. Вражайте мою. Як день провела? На роботі була. Була на роботі. Ох, йдемо на кухню. Зараз я з'явлюся. Дуже скромна, красива дівчинка. Дякую. Так.